уставлена одна, або там 3-6 трубок, які тягнуть постійно один гук. Ось. Коли некалькі трубок, то вони вибудовуються в окно. Ось вони просто постоянно один. А з другого боку вставлена трубка, жалейка, на яку вже грається власна мелодія. І білоруська дуда, вона в географії європейській має свій неповторний вигляд. Усі остальні традиції відрізняються по конструкції. Ось мішок такого крою, як гусь, лебедь. У шийки вставлений бурдон, жалейка. Характерною особливостю з'являється те, що дров'яне різалися роговні, живі рожки не використовувалися. Ну і вельми пригожо оздоблялися металами. Це лицо олов'яне, у желобки, які прорізані у древі. Такий ось кшталт був найбільш розповсюджений по Білорусі і Литві. Треба сказати, що я термінологічно називаю цей тип литовською дудою, тому що він був розповсюджений на Литві, Білорусі, Латгалії. Ось. Бо там Belarusian bagpipe это явно буде зв'язано з Росією. Ну, такого типу в Росії не було. А для європейців розницы нема. Там Yellow Russian, Green Russian, это как бы все зв'язано з нашими схожими сусідами. Ось. Ну, я спробую показати ще раз мелодію.
первый, як ця церква,